у цьому сезоні Шахтар Донецьк 14-й раз в своїй історії грає у груповому етапі Лізі Чемпіонів. Чимало матчів було зіграно та чимало голів забито у найпрестижнішому клубному турнірі Європи. Hello everyone, guten Tag, bonjour, добрий день, ви на каналі Мирославитель. І сьогодні ми почнемо згадувати усі голи, забиті Донецьким Шахтарем у груповому етапі Ліги Чемпіонів. Сьогодні перша частина. Поїхали! На високим потенціалом способны преподнести сюрприз. Не надо сказать, что команда Прокопенко в этот вечер на стадионе Сайбере была близка, как никогда. Шахтеры, выдержав первый стартовый натиск хозяев, сумел еще раз огрызнуться. Очень симпатичная, красивая атака. Нервничает, он чувствует, что в игре намечается перелом. Он головой подает игроки Шахтера, и вот такой Стэнек Бригера сыграл рукой, насколько можно понять, как он потом повторил, понять что-либо сложно, арбитр удаляет его с поля. Thank you.
ж, ось така була перша частина усіх голів Шахтаря. Коли вийде наступна, поки що невідомо, але все залежить від вашої активності. Якщо вам це сподобається, постараюся зробити все як можна швидше. Ну а з вами був Мирон Славитель. І скоро побачимось. Усі люди як люди, а я Славитель Мирон. Мирон. Славитель Мирон.